Я не можу просто сидіти і знати, що вмирають хлопці, дівчата, а я нічого не роблю. Тому що я лікар, я навчалася для цього, щоб рятувати людей. Там були будова танків, БТР, якісь там гусениці. Я сказала, типу, у нас яка там війна на носі, вибачте, на що вона мені? Неважливо, куди, ЗСУ, штурмова бригада, я була готова просто йти рятувати наших хлопців, які там гинуть і захищають тут нас. От це мене мотивує.